Сигнал. Важлива кожна посмішка. Це проект «Супермама». Тут четверо матусь щотижня доводять, що навіть на порозі найстрашнішого. Ми були в пеклі в Маріуполі. Мамина любов сильніша за будь-що у світі. Я зробила все, щоб ця клята війна не забрала в неї дитинство. І цього тижня змагаються мами з Києва. А саме... Що без попередження. Ти ж не любиш сюрпризів. Принаймні 15 років тому точно не любила. Так як ти мені робив сюрпризи, не люблю. Я радий, що ми порозумілися, Олю. Хоча б заради роботи. Кращих детективів країною. Сергію! Об'єднує. Не зважай. Код. З 22 квітня о 20-й прем'єра на СТБ. 100% натуральна мама Оля. 20 соток городу. Кури, кролі. Звичайна жінка з народу також варта звання супермами. Яка виховує 6-річного сина та цілу зграю собак. 3 шпіца, 2 французькі дами, алабай і 8 цуценят. Бездоганна мама Юля. Я не виношу мозок своєму чоловіку, відповідаю його смаку. Яка вчить 3 доньок, що краса – це найпотужніша жіноча зброя. 16. Запропонувала своїй старшій доньці вколоти губки, щоб подобатись хлопчикам. Самодостатня мама Саша. Жінка має бути самодостатньою і незалежною. На першому місці я, потім мій чоловік, а потім наш син. Яка виховує 2-річного сина за принципом самовиголу. Я ніколи не тисну на свою дитину. Йому 2,8, він досі в мене ходить в підгузку, засинає тільки з соскою. Та мама на повну котушку Влада. Я саме та мама, котра може пити пиво на майданчику. Жити треба сьогодні на повну. Яка знайомить доньку з усіма можливими задоволеннями. 3 роки. Вона в мене вже палила. І полапила. У гостях у Олі матусі дізналися, чи подобається їй сину ділити маму з великим господарством. Копати картошку без остановки. Не вистачає для тебе часу. Це точно. Мені стало дуже боляче від цих слів. Саша вразила відвертим зізнанням. Я не відчувала любові до своєї дитини. Та поділилась рецептом, як це виправити. Я собі давала задачі. Так, ми зараз поцьомуємо його в ніжку. Я брала цю ніжку цього. Потім треба поцьомати його в ручку. Я брала цьому ногу в ручку. Я себе змушувала. Для мене це якась інша реальність. Як можна вчитися любити дитину? А Юля розповіла, як вона доводила себе до ідеалу. Я колола губи і зробила собі груди. Хочу ще більше груди. Та чи поділяє ці ідеали донька-підліток? Я дуже сильно боюсь ігли, уколи. Це для мене як страшний сон. Юля повністю показує, що для неї її діти недостатньо ідеальні. Вже зовсім скоро фінал, на якому боротьба матусь. Це я готова рвати і мітати. Зараз я вас буду всіх бити. Не обійде стороною навіть Дмитра Карпачова. Це не тільки незаконно, а ще й аморально. Все, мовчіть вже. Але спершу мама на повну котушку Влада запрошує відірватися разом із нею. Мене звати Владислава, мені 23 роки. Я заміжня і в мене є донечка Даша, їй 4 рочки. Наразі я мама в декреті.
я мама на повну катушку. Я не живу по стандартах і роблю те, що я хочу. Доця, дай мені чіпсинку. Головна задача – навчити дитину насолоджувати життям та отримувати кайф від процесу. Якщо ми вчимо вірш, це на вулиці в форматі гри. Доця, якого кольору листочки на англійській? Yellow. А чоба, ти в тебе якого кольору? Black. Молодець. Я супермама, бо моя дитина знає цінність життя. І я вчу її кайфувати від кожної миті. Можна мороженого, мама? Звісно, можна. Пішли. Та чи буде Владине життя до смаку трійці суворих суперниць? Влада гуляла з дитиною на майданчику, дуже похвально, але я була неприємно вражена тим, що було на лавочці. Добрий ранок! Привіт, Влад! 10 ранку взагалі-то? У тебе свято? Чи ти вчора, може, гуляла? Це дорогих гостей так зустрічаю. Пиво і дитина поряд – це був трохи шок. Я саме та мама, котра може пити пиво, палити, а поки дитина бавиться на майданчику. Я для вас підготувала пиво світле, це кальмари і чіпси. Мені можеш не наливати, дякую. Мені я також не, буду. Не треба. Це неприйнятна ситуація, коли мама на дитячому майданчику розпиває алкогольні напої. Ти взагалі розумієш, що розпиття алкогольних напоїв в общественних місцях, а тим паче на дитячих майданчиках, це заборонено законом. Тут не написано, що це пиво. Зараз я викличу поліцію, вони приїдуть, вони викликає, це перевірять. Викликає, це буде штраф. Далі це буде виклик соціальної служби. Угу. І що? Вони подивляться, в якій умові, вони подивляться, яка в мене донечка. Розумно. Нас поставлять вже на учет. Чому я не можу проєднувати? І дитині класно, вона гуляє, бавиться, грається, і я можу випити бокал пива. Бо це поганий приклад для дитини. Та якщо вона буде пити пиво, ані водку, і колотися, хай п'є пиво. Хто сказав, мною. Що вона не буде колотися і пити водку, якщо для неї буде нормою на майданчику вже сидіти? Ну, я думаю, що вона цього не захоче, бо я цього не роблю, батько цього не робить. Саша, випи пиво, блін, і закрой рота, задовбала вже казати. Сонечко, якщо ти думаєш, що пиво мені закриє рота, я відкрию тобі секрет, воно тільки відкриє побільше, тому ти краще мені не наливай. Я пиво люблю, але точно не зранку і не на лавці біля дитячого майданчику. Кожна супермама дбає про майбутнє свого бейбі-боса. Привіт! А як тебе звати? Даша! Сонечко, скільки тобі років? 1, 2, 3. 4, Даша! 4! 4! Вона як справжня дівчинка, трошки зменшує собі вік. Дитина мені сподобалась просто з першого погляду. Активна, усміхнена, комунікабельна. Вона така красива, вона ці очі, ці щочки, ці зубки. Їй просто захотілося вже взяти на ручки і пожамкати, і потьомкати. Мам, можна отити? Добре. А що, дитині можна брати всі ці смаколики і чіпси, можна. І все, що можна. Тут лежить? Можна. Життя коротке, а чіпси смачні. Чому я маю заборонити дитині те, що приносить задоволення? В неї ще не сформований дитячий організм. 7 місяців. Я давала їй сушену курицю. На 7-му місяці дитині? Да. Боже, там тільки вводиться прикорм якийсь. Во-первых, воно не сильно гостре було. Ну я їх їла, я да гостре не їм. Солоне, воно перчене. І що? І що? У мене вже ж іжога почалась від тільки думки від цього. Вона і гризла, вона зуби свої точила. Іграшки не хотіла.
дай якесь яблучко там погризти, якусь морквиночку. Не хоче вона іграшки, а джерка їй зайшла. Це просто отрута. Ну ти мама, ти повинна захищати свою дитину, оберігати, робити все для того, щоб в неї нічого не боліло, ні животик, ні шлунок, нічого. Що ти мені доказуєш, якщо за всі 4 роки в неї не болів живіт? В неї навіть коліки їй був всього, один раз. Всього 4 роки. Угу. З віком оця вся хрінь так на ЖКТ повпливає. Дитя ще в своєму житті наїсться стільки шкідливого. А поки ми, батьки, маємо вплив на цю дитину, то ми повинні не давати всю гидоту. Мам, піць! Піва? Водичку. Дитина з'їла півпачки чіпсів, вони солоні. Звісно, дитина захотіла пити, а мама запропонувала їй випити пиво. Це шок. Та ви так мене нема собою водички. У мене є водичка, давай стаканчик. Ти тільки що запропонувала пиво? Да. Глоточок. А де вода? Вода вдома. Ми можемо піднятися, вона може піти. А що ти про себе подумала, а про неї не подумала? Треба було води взяти вдома. Ти розумниця. Мамина! Дитині не можна в такому віці давати навіть просто газовані напої. Давай чокнемося. Давай. Ну що ти робиш? Дуже прикольно. Yes? Ну як так можна, Влада? Ну що тут прикольного взагалі? Ну ти розумієш, який приклад ти подаєш дитині? Я не бачу в цьому нічого страшного, господі. Ми теж пили пиво в дитинстві, пробували, нічого, не померли. Алкоголь і діти абсолютно несумісні. Для дитячого організму алкоголь ще більш токсичний, ніж для дорослого. Тому навіть малі дози уже можуть бути вкрай небезпечні. Серед можливих наслідків – алкогольне отруєння, пошкодження мозку та порушення його розвитку, психологічні проблеми, підвищений ризик залежності. І це далеко не повний перелік. Проте все це, схоже, неважливо для влади, яка замість свідомого материнства обирає шлях супротиву та конфліктів, які сама ж і провокує. А зараз вона скаже, дай мені закурити. Вона пробувала палити електронку. Я пішла на кухню і чую, дитина кашляє. І я виглядаю, і мала сидить, курить. Тобто вона сама засунула стік, вона сама нажала. Вона бачить, як це я роблю. Я її не сварила. Їй сказала, що це не можна. От коли виростеш, коли будеш жити окремо від мене, від батька, роби, що хочеш. В тебе буде доросле життя, і ти сама будеш нести відповідальність за себе. Я впевнена, що вона буде палити. І я нічого не бачу в цьому плохого. Рак легенів, нічого поганого. Фух-фух. Це все виглядало і смішно, і грішно. Я хочу нагадати, що Даші зараз 4 роки. Шкідливі предмети необхідно вилучати з доступу дитини та пояснювати, що є дорослі речі, які не можна чіпати. Та у випадку влади мені зрозуміло, чому взагалі дитина взяла до рук цигарку. Адже в цій родині, схоже, немає розділення на дитячі і дорослі предмети. Тому дитина не розуміє, чому закуски з мамою їсти можна, а палити – ні. Мама повинна сказати, ти, дитина, тобі цього не можна. Мені так казали, а запретний плодок – сладок. Боже, сладко, 12 років. Так і вона що, ти прийдеш, скажеш, при мені. А ти зараз розш... Я, слава Богу, ні. Так для мене це один те ж саме. Ти для мене приклад антимами. Угу. Бо так, як робиш ти, взагалі нічого не можна робити. Мені, якщо чесно, все одно, що ви думаєте, бо я сьогодні вас бачу, завтра я вас не бачу. А мені шкода твою дитину. Мені їхня думка до одного місця. Завтра взагалі може нічого не стати. Прилетить ракета і що буде пам'ятати моя дитина. Тільки те, що не можна, жити треба сьогодні і наповну. Я вже не вперше чую в словах влади життєвий фаталізм. Мовляв, один день живемо, треба спробувати все. Зазвичай така позиція притаманна людям, які пережили психологічну травму, зіткнулися із відчуттям власної смертності.
Цілком ймовірно, що жінка мала травматичний досвід, і він вплинув на неї настільки, що зараз вона не хоче розуміти та приймати наслідки своїх дій. Como Kids – щасливий сир для дітей. Досталь нагулявшись і наслухавшись, матусі вирушають до квартири Влади. Заходьте, дівчата. Квартира маленька, старий ремонт. А скільки квадратів? Я не знаю. Однокімнатна. Це не ваша квартира? Це чоловіка квартира. Вона була придбана ще до мене. Угу. Доця, йди в кімнату, а ми з дівчатами підемо на кухню. Дуже класно, що кухня виходить на сонячну сторону, вона достатньо світла. Ну, звичайно, вона манюсінька, але для маленької сім'ї це, в принципі, достатньо. Ну, розкажи, яка ти хазяйка. Готую я, можу, кожен день, а можу раз на 2-3 дні. А прибираю я 2 рази на тиждень. Стіл липкенький, чесно кажучи, і ось на цих столових приборах я бачу також дуже багато жиру. Я можу тобі зараз дати і відмий. От попробуй відмий. Я очікувала, що ця людина не буде там суперхазяйкою, але кухонні прилади висіли на відному місці, і там був свіжий жир. Зараз хочу тут ще подивитись. Тут липко, я відліпила цю кастрюльку. Дуже брудна кришка. Навіть соди не треба, просто мочалкою вона гарно відмиється. А я би ще б вікна помила. Вікна. Особливо в сонячний день дуже це все видно. І в оцю ручку теж. Ремонт може бути старий. Не у всіх є кошт, але ти можеш його вилазити, ти можеш зробити так, щоб на цій кухні не було де придратись. На кухні в мене чисто так, як мені зручно. Як взагалі у тебе проходить твій день? Я з донькою прокидаюся, я відвожу її в садочок, приходжу додому, приготувала, поснідала, помила посуд, іграшки поскладала, лягла дивитися серіал. Все. Легкий день. Я люблю поспати. В тебе кожен день вихідний. Да. Ти в декреті сидиш? Так, я в декреті. Ну як це можна майже цілий день дивитися серіали або спати? Це якийсь день сурка. Ні, навіть не день сурка, якась відмежа сплячка. Можна взяти книжку, почитати, ну вчити щось, розвиватись. За який рахунок ви живете? Чоловік мене заробляє, він військовий. Він мені кидає десь 20-30 тисяч на місяць. Вам вистачає? Так. Да. Я сама економна в плані того, що я не фарбую волосся, я його не відрізаю. Це моє. Твій колір волосся? Так. Боже, круто. Я не користуюся так тональниками, цими косметиками. Економна ти дуже. Так, да, чоловіку пощастило. Не привили її любов, мабуть, до цього. Можливо, не було якогось жіночого прикладу, що жінка може за собою доглядати. А яка в тебе освіта? У мене немає освіти, я закінчила 9 класів. Мама мене запіхнула в техніку, в якій я не хотіла. Я не знала, що то, як він називається. Я зробила так, що мене вигнали. Тебе не закінчена середня освіта? Так. Просто на той час я працювала і заробляла хороші гроші, 20 тисяч гривень на місяць. Я почала працювати піджейкою з 14 років. Піджейки – це сексуальний об'єкт, це не народні танці, це не балет. Це, вибачте мене, будь ласка, це ці писі, це тебе хочуть півклуба. От що це таке. 14 років – це дитина. Як дозволили батьки? Де в цей час були батьки? Мама і тато розлучилися, коли мені було 5 років. Мама працювала у мене дизайнером інтер'єру. В неї була освіта, вона знала англійську мову. Але батько пішов, і мама почала шукати, як вона мені казала, нового папу. Мама підірвала кришу. Вона почала оце з подружками і гуляти, і випивати. І, ну, вона забувала за мене. Я не кажу, що вона була погана мати. Вона мені давала все – планшети, ноутбуки, гроші, все, що хоче. Відкупилася. Але краще вона тебе любила. Так. У мене була мрія на Новий рік. Я написала
письмо Діду Морозу, щоб мама зі мною зробила саморобку з макаронів. І цієї саморобки не було. Вона бачила цей лист? Я їй щось розповідала, вона якось не реагувала. Вона мене не питала, як твій день пройшов. А чому в 14 років ти саме вирішила стати піджейкою? Моє день народження, ми поїхали в аквапарк. І я, коротше, 2-3 коктейльчика випила. Поки батьки не бачили. Поки батьки, а батьки гуляли собі, ну, за столі, все. Думаю, а ми малолітки самі по собі, понімаєш? І я ж танцюю, а до мене підходить арт-директор і каже: «А скільки тобі років?» Я кажу: «14». «А ти хочеш себе попробувати на сцені?» Я кажу: «Да, хочу». Я кажу: «Надо у мами спитати». І мама ж типа підходить, я кажу: «Мама, это...» Я кажу: «Ти хочеш?» Я кажу: «Я кажу, хочу». Вона каже: «Давай». Ну, вона якось уже до мене сталася не як до дитини, а як до подруги. Це жахливо. Мама просто своїми руками, ну, просто штовхнула дитину майже на панель. А цих роботодавців не смущало, що тобі 14 років? Ні. По-перше, був контракт. Мама ж мене не в рабство віддала. В день я в школі, вночі я в клубі до 3, я танцюю, приїжджаю додому. Десь в 4 я лягаю спати, і проходила я там не на перший урок, а на другий, на третій. В школі не знали, що я працюю. Взагалі, в тебе було розуміння, що ти сексуальний об'єкт, тебе будуть хотіти чоловіки? Можливо, да, було... А знаєш чому? Мені цього і самої хотілося, бо мама мені казала: «Та ти некрасива, та тобі ти нікого не знайдеш». А я хотіла показати, що я ось на сцені. Саме шикарно. Да. І на мене дивляться, мене хочуть. І мама тоді каже мені: «Ти красотка». І я доказала їй, що я молодець. Ти би своїй доньці таке дозволила? В 14 років? Ні. Тепер мені зрозумілі витоки демонстративної поведінки влади. Ігнорування та байдужість від її мами провокувало владу робити все, аби на неї звернули увагу. І, ймовірно, цю дитячу травму влада не пропрацювала. Тож навряд чи вона усвідомлює, що сьогодні, будучи дорослою, вона займає позицію експресивного підлітка, якому будь-яка увага, навіть негативна, є прийнятною. Мамі було все одно, мабуть, я не знаю. Я їй не хочу робити, що вона винувата, там, що вона там перевертувалась в цьому гробу. Твоя мама ще померла? Так. Да. Давно? У 18-му році. І що з нею сталося? Воспаління легких. Вона трималася, вона боролася. Мені лікар сказала: «Вона чекала, коли тобі буде 18». Мені було 18 4 червня, а 15-го вона померла. Я дуже себе карю. Я їй сказала, що я її люблю тільки 3 рази за всей час. Сумніть, будь ласка. Бо вона дала життя. Ми не обираємо батьків. Я дуже їй вдячна за все, що вона робила для мене. Потім через 3 місяці з'явився Саша, мій чоловік, котрий замінив мені і батька, і маму. Він став моїм всесвітом. Я не думала, що одна людина може бути цілим світом для тебе. Ми познайомились з чоловіком. Я спілкувалася з хлопцем, він мені був як брат. А це його побратим, військовий. Йому було 27. Боже, я коли його побачила, ці очі його, там вообще. Змінилося повністю життя, кардинально, так, знаєш, з голови до ніг. Кинула і пити, і танці в клубі теж кинула. Хотілося бути ідеальною для нього. Через місяць ми стали жити разом і завагітніли десь через 3-4 місяці. Круто, що ти знайшла опору нарешті, яка тобі дала цю підтримку, це класно. Влада запрошує матусю в кімнату. Ближче познайомитися з донечкою, поводом їхнього з чоловіком кохання. Я так от, оп. Чия це кімната? Мама з папою. І ти тут живеш?
А де хто спить? Я тут, а батьки мої там. А на другому поверсі хтось спить? В нас більше нема нікого. А моя тісонька. В принципі, розташовано в просторі так все, що є спальна зона, є ігрова зона, є зона для навчання. Досить прикольно все, як для манюнької такої кімнатки. Для мене дуже важливий розвиток дитини, тому я з нею займаюся і вчу її, що треба бути розумною. Прописи я роблю сама її. Беру олівець і точечками роблю цифру 1, цифру 2. Прописи. У нас є покупні, але їй подобається, коли ми разом. Коли я роблю, а вона вводить. Це прикольно. Це ти оце сама все робила? Боже, та ти вундеркінд. А оці кольорові малюночки, це мама малювала? Ну, вона сердечко робила, дерево і сонечко. А я ось малювала. Дуже класно. Мама, ти огонь, чесно. Не тільки пиво можу пити. Я коли побачила той старенький зошит дешевий, але які там гарні малюнки, які там кольори, як це все сформовано, розташовано класно по всьому зошиту, я подивилась на Владу зовсім іншими очима. Я приємно здивувалась. Це круто. Влада велика молодець. Дашенька, а навіщо писати прописи? Щоб розумною бути. А буває таке, що ти не хочеш писати прописи? А мені нравиться. Клас! Почали з нею в рік вивчати кольора на англійській. Як буде рожевий? Pink. А чорний? Black. Black. А зелений? Green. Green. Дашенька, ти вмієш рахувати англійською? 1, 2, 3, 4. 5. Чудово. Дашутка, я хочу тобі подарувати отакі ось книжечки. Дякую. А ти знаєш, яка це буковка? А. А це? Б. Молодець, моя квітонька. А це? К. Молодець. Дашутка, дивись, а це хто? Хто це? Жук на селах. Браво. Щось. Така розумна. Дашутка, а це скільки? Подивись. 1 + 2 = 3. А ви що, вже додавання вчили? Так, але ми додаємо олівцями. Давай. Тебе скільки олівців? 1, 2, 3, 4. І в мене 4. А якщо я 2 віддам Олі, скільки в мене буде? 2. А якщо Оля мені 1 дасть, скільки в мене буде? 3. А якщо я тобі дам 1, скільки в тебе буде? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Молодець. Неочікувано взагалі це все. Таке враження було, що ми зайшли до якоїсь іншої мами. Мені з дитинства казала мама, що я дуже сильно тупа. Але моїй доньці такого ніхто не скаже, бо я дбаю про її розвиток. А що ти так скомкалась? Болить живот. Ти чіпсиків трошки переїла? Так. Да. Більше їх не їж, бо бачиш, від них животик болить. Влада нам доказувала, що в дитини все добре зі здоров'ям, що в неї нічого не болить, але ось результат такого харчування. Доця, сильно болить живіт? Поїдемо в лікарню. Ні? А що? А чому ні? Може, вона боїться там лікарі, вони можуть укольчик зробити. Вона не боїться лікарів. Треба було встати, зробити їй масаж, зводити її, можливо, в туалет. Влада нічого такого не зробила. Вона придумує. Це було таке у нас з 2 ночі. Мама, в мене вуха болить. І до 4 ранку, от в мене болить вуха і все, і плакала. Що вона? Я її нажимаю, каже, болить. Да, болить. Ми зранку біжимо в лікарню. Все нормально. Я кажу, болить вуха? Ні. Я кажу, а на що ти казала, що ви мене пожалили?
нормально. А зараз от в неї болить животик, їй недобре. Що ж ти будеш з цим зробити? Якщо не пройде, поїдемо в лікарню. Тепер нога, ну ти бачиш? Ну, в дітей є таке. У мого теж буває, що він там трошки може розказати, що у нього щось болить ще більше, чим воно є насправді. Але влада сказала, що в таких ситуаціях вони обов'язково їдуть до лікаря, і це похвально. Було таке, що вона мені каже, я помираю. Я кажу, що таке? Все болить, серце болить. А навіщо вона так привертає твою увагу, як ти думаєш? Вона любить, коли її жаліють. Коли вона може впасти, я її не жалію. Вона може кричати, плакати, я її не жалію. А чому ти не жалієш? Не знаю. Я можу підійти, сісти і сказати, давай поговоримо, що тебе так засмутило? І їй боляче. Я жалію завжди, і я не розумію тих мам, які не жаліють. Дитина, особливо до 6 років, не завжди здатна зрозуміти та пояснити свій стан. Тож їй вкрай важливо відчувати любов та піклування від батьків. А зрозуміла мова для цього віку – це обійми, поцілунки і теплі слова. Так ви виховуєте емпатію, співчуття та відчуття власної важливості. Якщо ж ви лише розмовляєте, дитина відчуватиме тактильний голод – і згодом намагатиметься його втамувати власними способами. Це може бути переїдання, погані звички тощо. Зважаючи на дитинство самої влади, я розумію, чому вона не може обіймати доньку. Але ситуацію можна покращити, попрацювавши над своїми травмами з фахівцем. Я хочу їй стати подружкою, але коли вона така нагла вже, знаєш, вона може прийняти матюкнути. Вона може так, знаєш, гратися, щось в неї паде, така. Отак, поняла? Як з емоціями, в тему. Ну я не сварю за це. А не може матюкатися? Тут дитина поруч, так? Круто, що дитина розуміє, що це погано. Надіюсь, вона не задавив ній це розуміння. Я взагалі в шоці, що дівчинка у 4 роки знає, що таке матюкатися. А в садочку вона також каже такі слова? Дзвонить мені вихователька. Що ти сказала в садочку? Даш, це можна казати. Потік. Я не вважаю, що це мат, це правда. І я дозволяю це казати. Ця тварюка дійсно такими являється, як і більшість тих, хто по ту сторону. Але, чесно, я проти того, щоб дітей втягували в дорослі розмови і взагалі, щоб діти про це спілкувалися. Настав час вечері. Може, вона сподобається матусям більше, ніж в ранішній бенкет на лавці? Дівчата, все готувала сама. Це удон з курицею, перець болгарський, морква, цибуля. Це лечо, сама закручувала. Морковний кекс. Виглядає все дуже апетитно. Я хочу спробувати консервашку. Чи ти конкурентка мені? Трошки не вистачає цукру. Ну, на рахунок консервації, звісно, рівних мені нема. Але для 23 років вона молодець. Вечеря була смачна, мені сподобалась курка і мені сподобались баклажани. Я дуже вибачаюсь, але мені треба бігти. Мене вже чоловік чекає вдома. Все, пока. Бувай. Ну, хоч не голодна від мене пішла, не тому дякую. Я виросла трошки в іншому середовищі, навіть не трошки, а взагалі. Для мене все, що ти розповідала сьогодні, це якийсь просто трилер, якийсь фільм жахів. А, дівчата, повірте, ви не знаєте, що таке фільм жахів. Я сама з Маріуполя. 24 лютого я була в Маріуполі. Я думала, ви весь час були в Києві. Чоловік у мене киянин. У нього вже була ця квартира в Києві. Але він служив в Маріуполі, ми там з ним познайомились. Мій чоловік служив до 21-го року, потім в нього була операція. Була грижа між хребцями. Його списали. Ми були в пеклі, ми готувалися до смерті. Я думала, що ми дійсно помремо. Я дитину готувала до того, що смерть – це нормально. Всі помирають, і я кажу, і я помру, і папа помре, і ти помреш. І це нормально, це природа. Але там, в Маріуполі, я зробила все, аби моя дитина максимально не відчувала, що таке війна. Щоб ця клята війна не забрала в неї дитинство. Я хотіла, якщо це останнє її там, да,
дні, то щоб вона запам'ятала їх як, ну, як щасливе дитинство. Не в страху жила, так, а зламаною. Так, так. Я не хотіла, щоб вона боялася. Зараз. Найстрашніше готувати своїх дітей до при смерті. Ми принципово спали в своїх ліжках. Під обстрілами ми гуляли, ми гралися. Якісь були ігри, телефони ж нема, планшети нема. І я брала іграшку, і ця мишка прийшла до тебе в гості. І вона з мишкою розмовляла. Я заборонила собі плакати і розпускати нюні. Я намагалася бути в гарному настрої поруч з дитиною, щоб вона відчувала, що в мене все добре, значить, і в неї буде все добре. Хорошо, що вона старалася, щоб її дитина не так це чувствувала. Це ужас. Я їй сказала, що якщо зі мною вже з татком станеться, в тебе ось тьоть Валя, вона тебе дуже любить, це моя сусідка. Мені було страшно, що якщо прилетить, я помру, а дитина залишиться, щоб вона цього не бачила, щоб мами не стало. Якщо прилетить, то хай всіх разом, щоб воно не було боляче, щоб ми не, ну, не мучились. Я дуже боялася, що її заберуть до Росії, будуть виховувати. Все добре, красунець. Все добре? Вона з тобою зараз тут, а й ти її вберегла. Дуже багато дітей забрали туди. Їй досі невідомо, де вони. Що змусило вас поїхати? Я розуміла, що в нас немає їжі. І це страшне, коли ти помираєш з голоду. Краще ракети хай вб'є, щоб не мучитись. Ну, один раз на день поїсти, це, ну, ми голодні були. Звісно. У мене сусіди кидались на друг друга з топорем. За плитку шоколада. Той каже, що в мене діти в підвалі, той каже, що в мене теж діти в підвалі. Продуктів нема, я починаю нервувати. На карточці гроші є, але ти не можеш нічого з ними зробити, магазинів нема. Люди їли голубів, варили з них супи. І треба щось було робити. У вас була машина? Ні. Наш сусід, у нього було дві машини, він сказав, беріть на мою машину, даїть. І 17 березня, 5 ранку, ми встали та поїхали. Зі мною був портфель. В ньому була бутилка води, документи та й все. Як ви прорвалися? Я в той момент розуміла, що нас можуть розстріляти. Вони перевіряли телефони, документи. А в мене чоловік і телефоні, одна картинка, все повидаляв, коктейль Молотова, як робиться. І орк три рази її дивиться, понімаєш? Я не розумію. І не розумієш, що це таке. Українською написано. Сказати горілку просто мутим, так і все. І нас пропустили їти далі. Нам дали таку бумажечку, на ній щось було написано, нашу машину, номера, ім'я, фамілія кожного. І це як пропуск був. Нам дуже сильно пощастило, що у орків ще не були списки наших військових. Ми проїхали, а далі колона, яка за нами була, і теж їхали люди, їх розстріляли. От приїхали ми ці блокпости, приїжджаємо ми до Запоріжжя, і там теж блокпости, я думаю, боже, опять ці. І чую нашу мову, бачу наш шеврон. Я як заплакала, дівчата. І потім ми вже проїхали. Я як почала рівіти, і мені просто не вірилось, що ми всі живі, що дитина з нами, що чоловік зі мною. Вона дуже морально сильна, хоч і дуже побита. І потім я поїхала звідти в Львов, туди в Польщу. В Польщу пробула півтора-два місяці і повернулася до Києва. Коли ми поїхали до Польщі, чоловік поїхав захищати нашу країну. Добровольцем. Те все, що ти пережила, це ненормально. Це не має бути. Я не знаю, хто це взагалі вивозиш. І тому я не прив'язуюсь більш до речей. Я розумію, що зараз, ну, така ситуація в країні, може завтра, не дай Боже, да, прилетить. Тому я вирішила жити на повну катушку одним днем, поки це не закінчиться з нашою перемогою. І цьому я вчу свою дитину. Це чудово, що влада вчить свою доньку насолоджуватись кожною миттю. Але чіпси та пиво на лавці – це не про щастя для дитини. Ти дуже сильна. Не знаходь, будь ласка, в алкоголі розслаблення. Насолоджуйся материнством. Слава Богу, чоловік живий, тьфу-тьфу. І це все скоро закінчиться. Як би там не казали, все скоро закінчиться. Дякую. Найкращим для нас образом. Дякую. Давай приклад своїй доці. Тому що вона дивиться на свою маму героїню, яка змогла її врятувати. І ти вже для неї сама класна, сама прекрасна.
Дякую вам. Я вже змінююсь. Я хочу стати найкращою для своєї донечки. Тому для влади дуже важлива зустріч із Дмитром Карпачовим та його поради. Доброго дня. Вітаю. Я прийшла на цей проект, щоб ви сказали мені свою думку, чи правильно я все роблю. Ви мені нагадали проект «Кохана, ми вбиваємо дітей». В дитинстві у нас з вами формується усвідомлення норми. Те, що ми вважаємо нормальним, ми до цього прагнемо. Те, що для нас ненормально, ми сторонимося. Логічно? Так, да. Що є зараз нормальним для вашої дитини? Ми просто, ми пережили те, що ми пережили з війною. Тому я така психічна мама більше. Ви більше алкоголічна, ніж психічна. Да ні. Так, бо оце проблема. Я не побачив, що ви якась неврівноважена. У вас чудова дитина. Ви приділяєте їй увагу. От є два таких аспекти виховання. Активне і пасивне. Активне виховання – це коли ви безпосередньо, свідомо чомусь дитину вчите. Рахувати, читати. От це ви робите свідомо. А пасивне виховання – це коли ви виховуєте щось в дитині, просто живучи своє життя. І дитина на все це дивиться і виховується. Ваше пасивне виховання, що можна пити, що це нормально, вживати алкоголь. Якщо вона сама захоче, вона прийде там десь в 16-17 років, скаже: «Мама, давай вип'ємо пиво, подивимося якийсь там фільм. Давай, добре, візьмемо пиво, подивимося». І оце і є проблема. Бо у вашій свідомості дитина, яка вживає алкоголь, в 16 років – це нормально. Якщо з батьками, там можна келих шампанського, келих вина, можна келих це пива. Це хто сказав і чому можна? Я не знаю, так всі живуть. От я не знаю, яке зараз слово так підібрати, аби його не запікали. Найжахливіше – це те, що ви навіть не усвідомлюєте, що ви робите. П'ють зараз всі. Я не знаю, не кожного ж дня п'ють. Я про те, який світогляд ви формуєте у дитини. Для вас нормально дати дитині пива замість води, для вас нормально випити з дитиною, якщо вона сама запропонує. А це ненормально. Це ненормально, так. Так от я про це говорю. Не про те, чи п'ють всі, чи п'ють не всі. Про те, що якщо ви п'єте, то хоча б сформуйте у дитини розуміння того, що поки твій організм, твій мозок формується зловживання алкоголю, не просто тобі не можна, а тобі не можна, бо воно тобі нашкодить. Мені моя мама казала так: краще ти зі мною покури, да? Чим десь там за гаражами. Ви вважаєте трішки свою маму прикладом для наслідування? Ні, я не вважаю, що вона взагалі мама. Вона мені була як подруга більше. Так, а чому ви тоді на неї рівняєтесь? Бо я бачила тільки таку роль поведінки. Так. В дитинстві, так. Але тепер ви ж доросла людина. Тепер я вже ви ж мама, якось можете там критично усвідомлювати, що це погано, це добре. Є навколо нас безліч моделей виховання. Я передивлюся все, що в моїй голові. Дуже вас прошу, візьміть собі за звичку. Один місяць – одна книжка про виховання. Угу. І у вас формується правильний погляд на те, як треба виховувати дитину. Давайте так, обіцяєте мені прочитати хоча б 5 книжок про виховання? Обіцяю. Я обіцяю. Все, домовилися. Тоді моя місія у вашому житті завершена. Дякую, до побачення вам. А якими будуть оцінки від інших матусь? За виховання дитини Владі я ставлю 10 балів. Я хочу їй поставити ці 10 балів в кредит. А у Влади реально є ще час і є ще можливість це змінити. Я бачу, що вона цього хоче. Я буду в неї вірити. За самореалізацію я ставлю Владі 0. Немає самореалізації і, на жаль, немає ніякої тяги щось змінити. За хазяйновитість Владі я ставлю 5 балів, тому що в неї було брудно, але була смачна вечеря. Час підбивати підсумки. Чи вдасться матусям зберегти обличчя на фіналі, коли лише одна з них виявиться супер? Привіт, дівчата. Привіт.
яка сніжинка до нас прийшла. Влада, дуже гарна укладка, макіяж. Незвично бачити її у такому нарядному образі. Ну що, ті все цікаво, хто сьогодні переможниця з нас? Це або я, або ти. Я думаю, що я стану супермамою, дівчат. Ну, содержанка, ти вже стала, супермама, подожди. Дівчата, мені вже так кортить подивитися оцінки. Але першою свої бали дізнається Саша. Чи відповідають вони її очікуванням? Я побачила те, чого я більше всього боялася. Як маму мене оцінили на двійку. Влада, чому ти поставила мені 2 за вихованням дітей? Так хай ще скаже дякую, що й не 0. Ну серйозно? Ти в себе на першому місці. Так. Ну яка ти мама? Чудова. Ну, я не вважаю. Тому що моя дитина, коли виросте... Не перебивай мене. Я вважаю, що ти ніяка мама, бо ти не займаєшся дитиною. Я тобі поставила тільки 2 бали за те, що дитина в 2 і 10 місяців в памперсі з соскою. З дитиною займається або бабуся, або чоловік, ти постійно на роботі. Саша взагалі егоїстка, вона думає тільки про себе. Вона не змогла навіть базових речей навчити свою дитину. Я хороша, любляча мама. У мене такої не було. А я такою стала, навіть без того почуття кохання до своєї дитини з першого погляду, як вам воно дісталось. Мені реально неприємно. Я не вважаю, що я мама на 2 бали, ні в якому разі. Хазяйновитість, Юля, ти мені поставила 3. То яка ти хазяйка? Чоловік сам собі готує їсти. Ти на роботі, він може поприбрати. Тобі 3 бали за те, що була дійсно смачна риба і брокколі. Вдома чисто, накормила дуже смачно, 3 бали. Прийти до мене додому, побачити ідеальну чистоту, люблячу щасливу родину і, можливо, відчути якусь заздрість, я це розумію. Тим паче, при цьому ще реалізована молода гарна жінка, можливо, це тебе зачепило. Уявляєш, і таке буває, жінка може не бути посудомийкою. Саша не вміє сприймати критику, тому будь-що їй казати, в цьому взагалі немає ніякого сенсу. Самореалізація. Так, Оля, Влада 9, дякую, Юля 7. Я думала, ти мені взагалі 1 поставиш. Чому саме 3 бали забрала? Якщо б в тебе був свій салон, то це було б 10 балів. В неї 2 квадратних метри в чужому салоні, і там вона плете косички. Це не бізнес. Коли ти відкриєш особисто свій бізнес, я обов'язково прислухаюся до твоїх порад. Занижала оцінки Юля мені. Ясно чому, я їй не сподобалась з першого погляду. А чи сподобається Юлі, як її оцінили? Ух ти! Так, виховання дітей. 5 балів, Влада. У мене якісь невиховані діти чи нерозвинені. В тебе розвинуте виховання. Ну, ти виховуєш в них більше содержанок. Я виховую в своїй середній дочці взагалі суддю. Вона тебе посаде за ці слова, коли підросте. У мене немає. Так, дивись, ти обов'язково повинна знайти собі багатого чоловіка і жити за його рахунок. Та ні, жодного разу. Хай Влада спочатку почитає, що таке утриманка, щоб ляпати своїм язиком. Які у тебе найважливіші критерії по відношенню до дівчат? Краса. Худа, красива. Я хочу, щоб мене всі доньки були товсті, страшні. Та хай будуть, які вони захочуть. Не проєктируй себе на своїх дочок. Я тебе люблю такою, як ти є. Захочеш ти бути трансгендером, я буду любити тебе трансгендером. Я люблю їх такими, як вони є. Треба більше вкладати в них духовності. У неї все на матеріальному рівні. Накачати дитині губи. Дівчатка, знаєте, в мене просто є така змога оплатити цю процедуру. А вас немає, і тому у вас таке враження. Вона себе поводила дуже зверхньо по відношенню до нас. І, звісно, вона взагалі не слухала, що ми їй говоримо. Для мене мої діти – це просто все. Я готова рвати і мітати. Все, мовчіть вже. За виховання дітей я заслуговую всі 30. Хазяйновитість. Нажралися, пожрали все, що було. Оля,
8 балів, чому не 10? У мене було брудно, у мене було несмачно. Ні, в тебе було офігенно, все чисто, все смачно. Так чому ти знизила? Щоб ти розслабилась. Щоб ти просто краще відпочивала, а не ходила все вилізувала. Бачиш, ти, я сильна, не одна така, ти бачиш? Ти сильна така чиста плюйка. Треба забити вообще просто на 2 дні на все. І хай горить по синім пламенем той посуд. Тоді, якщо я заб'ю, я буду засранкою. Так, а я й хочу, щоб ти якось стала трохи такою засранкою. Ви що, дівчата, мене просто шокували. Лягти, їсти чіпси, плювати на підлогу, ну... За це тобі ми поставили 10. Так, самореалізація. Я поставила 3, бо ти колись працювала кроп'є. Зараз ти просто обслуговуваний персонаж для свого чоловіка і для дітей. Чого я обслуговую персонал? Я дружина, я жінка. Ну, забрати в неї зараз чоловіка. Хто вона буде? Ніхто. Ти для чоловіка робиш то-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 то. Виделку подаєш. Да. І якщо ти станеш, не дай Бог, не ідеальною, то все. Ні, лавочка все прикрила. Не буде. Мені здається, що твоєму чоловіку дуже зручно, що ти вдома біля нього, і він не дасть тобі можливості піти працювати. Ви дуже про все кажете категорично. Дівчата поставили мені низькі оцінки, тому що вони мені заздрять. А чи позаздрить сама собі влада, коли побачить свої оцінки? Я бачу 0, да? Чи мені щось глючить, ні? Ні. Самореалізація. Чому 0? Треба шукати роботу, хобі, зайнятість, будь-яку, хоч що-небудь. Я сама розберу, що мені треба. В неї хобі – це, вибачте, дивитися серіали. На цьому можна тупіти. Лада, я тобі поставила 10 за виховання дітей. Цю 10 я відірвала від серця. Моя мама не змогла мене виховати і бути для як мене супермамою. Як... І в тебе не було супермами. Хай в твоєї дочки буде ця супермама. Дякую. Будь ласочка, ти зможеш, добре? Тому я поставила цю 10. Я сподівалася, що ця 10 реально її підштовхне, надихне, розкриє крила. Хазяйновитість. Вам не сподобалося, що вас зустріла з пивом? О 10 ранку не сподобалось. Вимий ту пилюку. Витри цей стол. Вибач, я прилипла до стола. Я його мила мочалкою з моючим. Я не чиста плюка, як Юля. І що вона? У мене чище, краще, ніж у Олі було. І переходимо до самого цікавого. Так, де там в мене кнут був, десь лежав. Зараз я вас буду всіх бити. Я очікувала більше оцінки. Хазяйновитість? Шерсть, виделки брудні були. В духовці ця штука була брудна з жиру і ржава. Я теж погоджуюсь, дека була дуже страшна. Я взяла оці сільнички, чи що в тебе з приправами, вони були всі в жиру. Був запах оцей собак, ну, мені не сподобалось. Собаки ходять на пелюшку, тому що я не випущу свого члена сім'ї, свою кровинушку маленьку, на сніг, або на мороз, або на дощ. Виховання дітей, чесно, ви мене вбили. Я тобі поставила 7 балів, тому що мені дуже не сподобалось, коли малий сказав, я не хочу, як мама з татом. Знаєш, чому він не хоче жити так, як ми? Того, що він хоче, щоб мама з папою прийшли, сіли біля нього і цілий день з ним гралися в лего. А в мами є час на те, щоб приготувати, поїсти, попрати, попрасувати. Як на город сходити, город, коров. Знаєте, так, ви чіпляєтесь дуже до того городу. За цей город, господі, ну чесно, ну таке щось з мене вигадали вже. Самореалізація. Юля, чому 4? Я сижу, склавши руки, і іноді колупаюсь десь там в небі. 4, тому що ти берешся за дуже багато справ одночасно. Тобто ти там і хазяйство, і виводиш собачок. Але толку від цього не дуже багато. Я би вибрала так, одну справу і розвивала її, щоб вона приносила тобі дохід більше, ніж у ці 5 справ. Ми з Юлею майже одного віку, і поки що я щось не бачу прикладу від неї, щоб це була якась одна справа, яка приносить багато грошей.
Вітаю вас. Добрий вечір. Слухайте, добрий вечір. Готові поглянути оцінки, які ви поставили одна одній? Давайте. Увага на екран. Оля 53 бали, Саша 50, Юля 47, Влада 40. Я була в шоці, що я на останньому місці, серйозно. Але все ще може змінитися. Знаєте чому? Так. Мої 10 балів. І я вирішив, що сьогодні 10 балів я не віддам нікому. Та але дам 5. Тій матусі, яка нарешті відкрила світові великий секрет, що у чоловіків є руки. Я теж вважаю, що чоловік здатен про себе подбати. А дружина – це не обслуговуючий персонал. Так, Юля? Так. Ну, а ще, як на мене, сім'я – це близькі стосунки, спільні інтереси. Але я точно не про ті інтереси, які намагаєтесь прищепити своїй дитині ви, Владу. Бо це не тільки незаконно, а ще й аморально. Я про ті інтереси говорю, які є у вашій родині, Оль. Бо, як на мене, вам вдалося поєднати приємне з корисним. І за це вам мої решта 5 балів. Дякую. І все ж піднялося, така ейфорія, така сумасшедша. Супермама цього тижня ви. Вітаю. Дякую. Я не вважаю, що я програла. Я вважаю, що ми з Олею виграли разом, тому що ми отримали найголовніше – це по 5 балів від Дмитра Карпачова. Від проекту «Супермама» я дарую вам цей браслет. Носіть його з гордістю. Я вам дуже вдячна. І вам дякую, дівчата, дуже дякую. Я ж вам казала, що супермамою може бути звичайна дівчина, навіть з села, без силікону і гіалурону. І я сподіваюся, що тепер натуральність буде також в моді.